calendar. Календар Адвенту. Іван Симанюк, псевдоніми Марко Черемшина, Василь Заренко, син селянина, побачив світ року 1874-го в селі Кобаках над Черемошем на Буковині. Початково освіту здобував у сільській школі в рідному селі, потім до 13-го року пастушив. Коли Симонюкові минуло 13 років, його віддали до гімназії в Коломиї. З року 1896-го вчиться у Віденському університеті. Писати почав Симонюк ще в гімназії. Перше оповідання його «Керманич» надруковано року 1896-го в Буковині. Інші твори свої Симонюк містив у «Дзвінку», «Зорі», «Громадському голосі», «Літературно-науковому віснику» та інших галицьких і буковинських виданнях. Року 1901-го товариство «Молода Україна» в Чернівцях видало збірник оповідань Симонюка під заголовком «Карби». Іван Симонюк, Марко Черемшина. Святий Миколай у гарті. Пст! Вже йде. Куди? До нас. Де? Пст! Он де вже на Приймаковім перелазі. Вас і скотче напід. Чого? Накрий терміттям у дежину. Привали камінем дошку. Вже привалив. То скинь кожушину, бо возьме. Ні, я втечу. Неня сховала опинку. Сховала. А яма як? Попелом ти притрусив, не заздрить. Де? Що? Дай ще свій капелюх мені. На, тікай. За воринням показалась фігурка вся в чорному вбранні, а на голові шапка з чорно-жовтою мотузкою на долишніх краях і з кругленьким кгудзиком напереді. Кгудзик виходить понад рівне дно шапки. Під лівою пахвою пудоваста книга, в правій руці – бук. За фігуркою йдуть два чоловіки. Один несе добру в'язку мужицького плаття та одежі, другий – голіруч. «Дома Курило Сівчук!» Тиша. «Курило Сівчук, дома!» – голосніше крикнула фігурка. «Чому би не дома? Прошу ласки Божої та й панської!» Озвався з низенької, майже безвіконної хати хрипливий, придушений голос. Слідом за тим скрипнули чорні, закурені двері і випустили на двір чоловіка середнього росту. Його худе, поморщене лице, кучма нерозчесаного волосся, сухоребри груди, що їх не обіймає собою темна латана сорочка, витерті, червонясті, холошні і худокості, босі ноги говорили саме за нього, що він є. Він не потребував представлятись. На його стан зложилися віки нужди і вип'ятнували на ньому грубими буквами «Мужик». «Я дома, прошу ласки Божої та й», – повторяв Курило Сівчук, схиляючися вниз. «Чому не відзиваєшся, як тебе кличуть?» – сердито спитала фігурка. «Та як же ні? Я дома, прошу ласки». «Будемо тебе забирати за податок!» «Що ж діяти, прошу ясного пана та ездикуторя?» «Худобу маєш?» «Маржинки дасть біг, прошу пана. Вже давно не кушались ми з короми». «Що ж маєш рухомого?» «Хороми? Ей, де, хоромів нема, прошу пана. Штири голі стіни та й по всьому. Биднося діє, пишний та годний та чесний панчику». «Брешеш! Присяжний, ходім до середини!» «Або ж я спираю ласкавого пана». Пан екзекутор штовхнув палицею в двері, що до половини вже були відчинені. Двері заскрипіли і відхилились аж до самої стіни. Екзекутор зігнувся і переступив поріг. За ним увійшов присяжний, а позаду – Сівчук.
Другий присяжний лишився зі своєю в'язкою на дворі і прилагоджував посторонки на новий покунок. «Де ж твої річі?» – питав невдоволений екзекутор. «Бидно сідіє, ясний та добрий панчику, штири стіни та й самі здорові видите. Бог би вам дав панування». «Я нічого не виджу». «А нічого ж бо й видіти панським очам, бида та й клопіт». «То твоя жона?» «То, прошу ласки, пана жінка». Королиха Севчучка, що досі стояла неповрушно в чорній сорочці без опинки, поступила один ступінь ближче і до чоловікові і заглянула наскізь екзекуторові в очі. «Нічого нема, файний та добрий панчику, без опиночки ходжу». «Так нема нічого, хоч гинь», – додав Севчук. «Де ж ви спите?» «Шануючи чесну голову панську та й святі образи, та й нас, хрещених, ми спимо на землі, а діти на лавці». «На чим спите?» «Таки на землі». «А подушки де?» «А подушок дасть біг, на кулаці спимо». «Брешеш!» «Та що очі видять, то й є, я не заважаю шукати». Екзекутор пройшов скорим ходом по хаті і стукнув палицею в один, другий і третій куток. Він бачив, що йому нема що звідси взяти. Під передньою стіною довша дошка на трьох стовпцях – то лавиця. Під примижньою стіною коротша дошка на двох стовпцях – то стіл. На середині хати яма на ватру, присипана попелом – то піч. Бачив все добре, але з привички шукав. По хвилинці зупинив він свій погляд на стіні, що під нею стояв стіл. Там висів образ. Тло його чорне, закурене, тільки темно-жовтуваті пасмушки нагадували лице, голову і ясність над головою якогось святого. Одні лишень рями, що витко вийшли з-під майстерського гуцульського долота, додавали йому поваги і приманювали око. Сівчук уздрів, що пан вдивлюється в образ і пошухався в голову. «То якийсь кавал балвана», – пробуркотів сам до себе екзекутор. «Ні, прошу пана, то не палагна, то святий Миколай». «Але рями ладні». «То ж і мій прадід їх різьбив». «Звідки ти маєш той образ?» «То таки прошу пана з діда-прадіда». «Присяжний, здійми той образ». «Та як же се, панчику? Спадайте на рани Божі, лишіть святого», – просив Скурило. «Спадайте на рани Божі, пишний та файний пане з декуторю, комісарику наш любий», – голосила Курилиха. Присяжний не ждав, зняв хутко образ і виніс на двір. Тільки порох закорився, і побутинням обведений простокутник лишився на тому місці, де стояв образ. «Та як же без образа в хаті, прошу ясного пана!» – батькався Курило. «Не усуште нам хату, комісарю чесний!» – заводила Курилиха. «Шкода гадання, ще й хата піде на ліцитацію, як не заплатиш податку! Я права не скасую!» – гримнув пан екзекутор і вийшов на двір. «Присяжні, догріться, сайна!» Пішли. На дворі вже добре вечоріло, коли Курилиха Севчучка з маленькою донькою Анничкою розкопувала серед хати яму і видобувала з неї начиння. Два глиняні горшки, 5 дерев'яних ложок, стільки ж червонястих мисочок і кулешеник. Юрко відвалив камінь з пригнилої дошки на доху і витягав із споду одежину та подавав Василькові і Петрикові, щоб бігцем заносили її в хату. «Вже все, Васильку?» – питав батько синка, котрому подавав по столи з онучами. «Все, дідку, ваш сардак та й сорочка, нєнин кіптар, опинка та й сорочка, наші кожушинки та й сорочечки, обидві веріці, вузлик муки, бербеничка з огірками, анничина хустка та й ваші ади постоли. Іди ж принеси воду на кулешу, а я врубаю дров з Петриком». «Добре, дідку».
Тоді, як багач приймак видоїв своїх 6 овець і ніс в дійниці скором до хати, сиділи його сусіди сівчуки за столом та доїдали гарячу кулечу і мисочку огірків, а серед хати дотливало в ямі вугля. «Нене, я піду спати, прокажіть, отче наш», – просила мала Анничка, що наївшись дрімала при столі. «Вклякни, синку, та й склади ручки». Анничка клякнула, зложила ручки і піднесла свої оченята до гори, в те саме місце, де стояв досі образ. Там була гола стіна. Вона повела оченятами по всіх стінах, а образа не знайшла. Допитливим поглядом дивилась вона нені в очі, а потім проговорила жалісно: «Неньку, де святий Миколай?» Василько і Петрик глянули на стіну і собі заголосили: «Дідику, неньку, де святий Миколай?» Важко вчинилося Юркові. Він споглядав на жінку, а жінка споглядала мовчки на нього. Зітхнули тяжко і відповіли дітям обоє разом: «Святий Миколай у гарті. Взяв здекутор, а як же не божати? Святий Миколай у гарті». Надруковано у 1902 році.